Просимо декілька питань. Я не по порядку, але в принципі, напевно, так воно і буде. Це перше про суспільно-політичну ситуацію на державі і на нашій Калущині, про тарифну та про тарифну політику та бюджетну та бюджет міста на 2015 рік, про Калузьку ТЕЦ, про голову Калузької райдержадміністрації, про кадрову політику у владних структурах. Це ті питання, які готові до сьогоднішнього обговорення. І для озвучення, і для виступу, по суті, першого питання про суспільну політичну ситуацію, і заодно, зразу перше питання про тарифну політику і про бюджет міста Калуша 2015 рік, запрошую до мікрофона Євгена Олексійовича Гірника. Шановна калузька громада, шановні гості нашого міста, так, ми відновлюємо сьогодні ту практику народних сходин, народних віч, яка принесла свої результати в часи Революції Гідності. І ви пам'ятаєте, як нам вдалося змінити ситуацію з районною адміністрацією, що подала відставку, і заставити Калузьку міську раду проголосувати проти законів 16 січня, і організувати багато поїздок до Києва. В результаті цієї діяльності і не був наш немаленький вклад у то, що Революція Гідності перемогла. Але переживаємо не менш складні часи. Ніби сьогоднішнє віче присвячено місцевим проблемам, але не можна обминути і ту ситуацію в державі, коли кожен ранок дивишся в той ящик і гинуть люди, загиблі, поранені, втрачаємо території. І доки так буде, і також наше завдання і про ці події, і на ці теми поговорити, і щось вирішувати, як далі жити. А що зараз діється з Україною? Україна в боротьбі, Україна в вогні, і Україна, на жаль, у кризі. Але Україна бореться. І саме тому, що вона бореться, ми маємо підтримку більшості світової громадськості. І навіть вчорашні виступи у Мюнхені віце-президента штатів Байдена говорить про те, що все-таки світова громадськість дає зрозуміти москалям, що Україна вільна держава, і Україна сама має вирішувати, де її бути – в Євросоюзі, в НАТО, а не у руському мірі, як на цьому наполягає Путін, як цього хочуть москалі. І обнадіює, навіть обіцянка, вже нарешті дати зброю, летальну зброю, високоточну зброю нашій армії з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що президент Порошенко, ну легко його критикувати, значно важче бути президентом і діяти в цій ситуації. Він говорить, що він президент мира, але ще ні одна війна не вигравалася за рахунок тільки оборони. Наші кіборги дійсно сидять у фортецях, були у аеропорту, зараз у своїх укріпленнях, але всі фортеці колись падають. Падав Севастополь, взяли Перемиш, Константинополь і все інше. Без наступу війна не виграється. Так, наступ можливий при допомозі світової спільноти. І маємо надію, що він все-таки буде. І маємо тверду впевненість, що Україна повинна виграти цю війну, бо Україна бореться. На жаль, бореться не вся. І ми це також повинні признати. Верховна Рада засідає, і нашого депутата діючого попросити звітуватися, хтось за це має відповідати. А ми ж прийшли до ситуації кінця 90-х, початку 20-х років, коли пенсія 50 доларів, а обіцяють газ по 400. Та як же ж воно платити при таких пенсіях і середніх зарплатах? І за це також має хтось відповісти. Чому набирали уряд іноземних спеціалістів, принаймні фінансовий, економічний блок. І це також завдання, в тому числі і нашого віче, щоб влада в широкому розумінні, влада наверху, влада як президент, влада як прем'єр-міністр, кабінет міністрів, Верховна Рада нас почула і щось робила, а не продовжувалося то падіння в прірву. Заслухавши інформацію про стан формування в місті Калуші тарифів на водопостачання, водовідведення, теплопостачання, народний віче відзначає, формування вказаних тарифів у місті здійснювалося непрозоро, без інформування громадськості, без погодження їх органом місцевого самоврядування,
що є порушенням діючого законодавства і дає прямі підстави для їх перегляду, бо в результаті такої творчості в лапках керівництва КП «Водотеплосервіс» погоджено тодішнім міським головою Ігорем Насаликом сумарний тариф на водопостачання і водовідведення в Калуші є найвищим в області, одним з найвищих в Україні. Громадські слухання з цього питання неодноразово переносились, перевірки діяльності КП «Водотеплосервіс» саботувались. Незважаючи на перешкоди, комісія від Народної ради Калущини на підставі вивчення деяких документів надала 29 грудня 2014 року Калузькій міській раді свої висновки і пропозиції, що дають можливість суттєво, майже на чверть, знизити тарифи. Але депутатською комісією вони не були взяті до уваги. Влада не хоче чути громаду. Подібна ситуація складається з міським бюджетом, коли влада перед його прийняттям раптово збільшує свої штати, наділяє себе доплатами і преміями, а потім поспіхом 5 січня 2015 року його приймає. Успішність привела до того, що бюджет вже двічі уточнювався. Але пропозиція Народної ради щодо проведення з цього приводу громадських слухань одержала відмову від пана Олександра Челедина. Додатки до бюджету не опубліковані ні на офіційному сайті міської ради, ні в пресі. Принципи розподілу фонду розвитку міста утаємничені. Віче вирішило вимагати від КП «Водотеплосервіс» та Калузької міської ради до 1 березня 2015 року подати до Національної комісії з регулювання енергетики пропозиції по зниженню сумарного тарифу на водопостачання та водовідведення і тарифу на теплопостачання. Друге. Громадським організаціям, політичним партіям, зацікавленим особам звернутися напряму в Національну комісію для вирішення цього питання. Третє. Народній раді Калущини спільно з усіма зацікавленими громадськими організаціями, партіями та небайдужими мешканцями провести громадські слухання бюджету міста Калуша. Вимагаємо від міської влади надати необхідні для цього матеріали, направити спеціалістів та відкрити на офіційному сайті і в пресі додатки до бюджету та інші матеріали для того, щоб перешкодити наступному дерибану бюджету. Я хочу зачитати вам відкритий лист колективу Калужської ТЕЦ до міської ради щодо передачі підприємства комунальної власності. Я хочу, щоб громада, ну і колектив Калужської ТЕЦ теж були з ним ознайомлені і прийняли певні висновки для себе. 30 січня 2015 року Калужською міською радою прийнято рішення про звернення міської ради до Кабінету міністрів України, яким схвалено безоплатну передачу із державного до комунальної форми власності міста Калуша цілісного майнового комплексу Калужської теплоелектроцентралі. Прийняття такого рішення депутатським корпусом міської ради зустріло негативну реакцію трудового колективу теплоелектроцентралі, оскільки не може не викликати стурбовані щодо перспективи її подальшого функціонування, соціальної захищеності колективу в теперішніх непростих умовах. На даний час теплоелектроцентраль працює стабільно, безпечно, ефективно і прибутково. Своєчасно проводяться поточні та капітальні ремонти обладнання, відбувається технічне переоснащення та оновлення основних виробничих фондів, що дає можливість працівникам забезпечувати регіон електричною та тепловою енергією, своєчасно отримати заробітну плату. Реконструкцію ТЕЦ по переводу її на спалювання вугілля державне підприємство зовнішньоекономічної діяльності «Укрінтренерго», до складу якого входить виробнича філія Калужської ТЕЦ, вклало близько 80 мільйонів гривень, що дозволило перевести на спалювання вугілля, в тому числі з Львівсько-Волинського вугільного басейну. Оформлено договірні відносини з постачальниками вугілля, що дозволило повністю забезпечити теплоелектроцентраль необхідною кількістю вугілля до кінця опалювального періоду 2015 року. Крім того, Калужська теплоелектроцентраль в обсязі 60% від загальних потреб забезпечує підприємство, установи, організації та житловий масив міста Калуш тепловою енергією, а 40% місто отримує від локальних котелень. На адресу теплоелектроцентралі не надходило жодної скарги від споживачів щодо наданих послуг. Враховуючи вище наведене, зазначаємо, що прийняте рішення не містить обґрунтування доцільності такої передачі та перспектив функціонування теплоелектроцентралі у комунальній формі власності, в тому числі перспектив фінансування забезпечення проводних капітальних та поточних ремонтів та модернізації обладнання.
Звертаємо вашу увагу на ту обставину, що питання передачі з державної до комунальної форми власності міста Калуша цілісного майнового комплексу Калужської теплоцентралі, на нашу думку, вимагає глибокого дослідження та всестороннього обговорення не тільки представницькими органами територіальної громади, а й з врахуванням думки трудового колективу теплоелектроцентралі. У колективу є сумніви щодо спроможності влади міста реалізувати проєкт реконструкції Калужської ТЕЦ у зв'язку з тим, що наше підприємство на протязі десятків років є кредитором комунального підприємства «Водотеплосервіс» по теплопостачанню населення міста Калуша. Станом на 30.01.2015 року борг комунального підприємства «Водотеплосервіс» перед Калужською ТЕЦ складає 127 мільйонів гривень. Колектив не може зрозуміти логіку влади міста, коли прибуткове державне підприємство «Калужська ТЕЦ» хочуть покрити борги комунального підприємства «Водотеплосервіс», надаючи це дійство за реформу житлово-комунального господарства міста Калуша. Таким чином, на наш погляд, здійснюється спроба знищення підприємства, а внаслідок чого місто може взагалі лишитися без тепла. 600 працівників залишаться без заробітної плати, а 2500 їхніх сімей без засобів для існування. Мрія влади міста продати Калужську ТЕЦ західному інвестору після передачі її в комунальну власність. В такий складний для держави час приведе до того, що сталося з підприємством ВАТ «Оріана» при допомозі інвестора ВАТ «Лукойл», коли тисячі жителів міста Калуша залишились без роботи та засобів для існування. Ось ви почули лист трудового колективу «Калужської ТЕЦ». Я готувався з цього приводу також виступити і хочу акцентувати вашу увагу, що призвело до появи цього листа і які події. Намагання прибрати до рук прибуткове підприємство це не сталося тепер, це не перший раз. Такі намагання вже були. І нинішнім складом міської ради вже приймалися рішення про прийом на свій баланс, на свою власність майна Калужської ТЕЦ. Це рішення було оскаржено судом, і Івано-Франківський господарський суд 1 серпня 2011 року скасував ці незаконні рішення. Але час іде, і намагання повернути і прибрати до рук це підприємство, вони продовжуються. Але давайте подумаємо про те, з чого виникло це намагання. З рішення Калужської міської ради. Ви знаєте, два місяці назад я в одному інтерв'ю сказав, що я такого складу міської ради, неякісного, нефахового, ще не зустрічав і не бачив, не пам'ятаю такого. Так на мене депутати міської ради образилися. Більшість, не всі. Згідно Конституції, депутати місцевих рад, це і ваші представники, це і представники громад. У 2010 році кожен з вас, коли кидав бюлетень в скриньку, делегував свої права, свої повноваження депутату, щоб він захищав ваші інтереси. І тому депутат міської ради повинен перед тим, як приймати рішення, перед тим, як піднімати руку, повинен спитати сам себе або спитати громаду, чи хоче вона цього рішення, чи не хоче. Тут у нас зараз присутні, я бачу, депутати міської ради. От Олег Нижник, він говорить. Олеже, казали тобі люди, що треба, твої виборці, що треба забрати Калужську ТЕЦ в місто. Не казали. І Олег не голосував. Є депутат Володимир Кіндра, десь я бачив. Впевнений, що також йому такі доручення його виборці не давали. Він також не голосував. Є депутати, які знають думку своїх виборців, знають думку своєї громади і нею керуються. А що, чим керувалися депутати, які піднімали руки за таке рішення? Я не вірю, щоб зранку депутати процесів встали, зізвонилися Василю. Знаєш, а ну давай заберемо ТЕЦ на місто і так, а ти за, і я за. І давай так проголосуємо. І прийняли таке звернення, звернулися. Я впевнений, що за тим рішенням стояли інтереси зовсім іншої людини, і ця людина диктувала це рішення. Тому я прекрасно розумію, що за чим робиться і для чого воно робиться. Чи може місто потягнути таке підприємство? Більше того, я ще акцентую вашу увагу на тому, що хочуть не забрати не підприємство. Тому що підприємство – це не тільки майно, це є люди, це є правовідносини, це є відносини з постачальниками, тими, хто користується цими послугами і так далі. Ні, хочуть забрати тільки майновий комплекс, решта не цікавить, в принципі. Дайте майно, а ми йому придумаємо, хто буде його власником. Чи потрібен інвестор? Всі ми дуже гарно знаємо прекрасні слова. Інвестор, інвестиція, модні, гарні слова, іноземні, гарно звучать. Але чомусь всі розуміють, думають так, що інвестор чи інвестиції – це дадуть гроші.
та інвестор шукається на те підприємство, яке не може працювати нормально. Ну, іншими словами, наприклад, бабця лишилася в селі сама, має кусок поля, не може обробляти. А рядом сусіди мають багато дітей, то зрозуміло, що по-сусідськи може домовитися, що люди будуть обробляти її поле, а бабці щось там, чи бульбу, чи молоко, щось і принесуть. Це є нормально. Але коли держава має прибуткове, ефективно працююче підприємство, шукати на нього інвестора, це означає тільки одне. Це приробити йому ноги, і щоб держава це втратила, а хтось це набув. Всі ми здогадуємося, що за тим десь стоїть. Ми вже шукали інвесторів на добування газу, гідроелектростанції, тролейбуси і так далі, і так далі, і так далі. Прекрасний приклад навели ВАТ «Оріана». Прийшов інвестор, «Оріана» в стадії банкрутства. Тепер інвестор каже, нате вам 50 мільйонів і тішиться, що хоч то дав. Тому я думаю, що, і це моє переконання, я буду зараз просити вас підтримки, що стояти осторонь громада від цього не може, і свою позицію стосовно рішення міської ради вона повинна висловити. Мені було доручено від оргкомітету підготувати проєкт резолюції рішення Майдану, владу почує громаду. Я вам зараз його зачитаю як пропозицію. Рішення громад міста Калуша та Калуського району. Поділяє стурбованість трудового колективу Калуської ТЕЦ щодо перспективи нормального функціонування підприємства та захисту законних прав його працівників в зв'язку з нещодавно прийнятим рішенням Калуської міської ради. Змушений констатувати, що на даний час міською владою практично доведено до банкрутства комунальне підприємство «Водотеплосервіс», борги якого сягають чверті мільярда гривень. Перед Калуською ТЕЦ, зокрема, більше ніж 127 мільйонів, в той час як тарифи на його послуги не вищі в Західній Україні. Так звані менеджери європейського міста не можуть дати собі ради навіть з тим майном громади, що залишилось під їх контролем. Передача ефективного прибуткового підприємства, яке працює на енергетичну незалежність України, у нібито комунальну власність, є насправді лише прикриттям його подальшої крадіжки і дерибану. Дуже прикро, що більшість депутатів Калуської міської ради, які мали би діяти в інтересах громади і виборці, де-факто обслуговують бізнес-інтереси однієї особи і її клану. В зв'язку з цим віче Майдану Калуччини постановляє звернутися до Калуської міської ради з вимогою скасувати рішення номер 2872 від 30 січня 2015 року про звернення Калуської міської ради до Кабінету міністрів України. Друге, звернутися до Кабінету міністрів України з вимогою не розглядати можливість безоплатної передачі з державної власності комунальної власності міста Калуша цілісного майнового комплексу Калуської теплоелектроцентралі в зв'язку з загрозою подальшої втрати державного майна. На 23-му році будівництва демократичної держави в місті Калуші існує цензура. Я виступив першим проти передачі ТЕЦ власність міста, але Калузьке телебачення перекрутило це до такої неможливо, що ніби я сказав, що Калушу ТЕЦ не потрібно. Я хочу з того питання сказати. Калузький нафтохімік дослівно мій виступ надрукував у газеті. І там сказано, я спитав, чи потрібно Калушу комунальну власність ТЕЦ. Тому що в Калуші нема спеціалістів в апараті міської ради для керівництва таким підприємством. Оце був мій аргумент. І дійсно, там нема спеціалістів. Там всі куми, брати, свати, діти, внуки. Кого лише не хочеш, але нема ні одного вже спеціаліста. Всі спеціалісти з апарату міської ради, як то кажуть, вихолощені по-російськи. Я вам хочу сказати одно, що ви не думали, що ТЕЦ віддали якійсь фірмі, яка на ній називається. Така фірма, як «Укрінтеренерго», працює на ринку вже з початку 90-х років. І вона продає проекти українські за кордон. Вона їх впроваджує за кордоном. Вона впроваджує і продає обладнання за кордон, яке виробляється на Україні. Зокрема, вона великі проекти впровадила в В'єтнамі. Там побудовано за її участю 5 гідроелектростанцій, лінія електропередач 500 кілометрів, в Таджикистані, на Україні. Зокрема, в Івано-Франківській області вони були учасниками проекту реконструкції Снятинської ГЕС. У нас є така ГЕС, ми навіть не знаємо, на Дністрі. Як після їхньої реконструкції ця гідроелектростанція підняла свою потужність в тисячу в 10 раз. І зараз якраз є одним з основних споживачів електроенергії для того регіону області. В першу чергу я би хотів подякувати вам, патріотичним громадянам, які прийшли в таку погоду на це віче.
тому що, як ми бачимо, зібралося нас дуже мало. І, мабуть, трошки виною цьому є погода, трошки непроінформованість громадян, але в основному це є байдужість. Байдужість, яка є основним бичем нашої громади. Я, користуючись нагодою, хочу звернутися до диванної сотні. Чоловіки, жінки, підніміть свою п'яту точку з дивану і зробіть хоч щось, тому що, я розумію, у нас нема такої влади, якої ми би хотіли. У нас нема того, що ми сподівалися, пройшов уже рік. Але якщо ми нічого не будемо робити і пустимо все на самоплин, так воно і залишиться, а стане ще гірше. Ну і тепер стосовно цього питання, яке було оголошено. Всі ми знаємо, що на виборах пан Насалик отримав чисельну перевагу і став депутатом Верховної Ради. Дехто голосував за нього, що він дійсно якийсь є порядний чоловік. Дехто голосував задля того, щоб він кінець кінців вступився з Калушини. Але як ми бачимо, він мало того, що не вступився з Калушини, він до того всього ще і залишив тут свій спрут. Щупальця Насалика залишилися тут. І коли президент звільнив головів райдержадміністрації в нашій області, він захотів пропхати сюди свою людину. Громадяни Калушини звернулися до нашої громадської організації «Автомайдан Калушини» з проханням підняти це питання. І ми звернулися до всіх громадських організацій та політичних партій демократичного спрямування Калушини, щоб звернутися до нашого президента з таким зверненням. Шановний пане президенте, ми представники громадських організацій та політичних партій демократичного спрямування Калушини та об'єднання «Народна рада Майдану Калушини», представляючи інтереси мешканців міста Калуша та Калуського району, висловлюємо своє занепокоєння можливим призначенням на посаду голови райдержадміністрації пані Бабій. Ми розуміємо, що ця посада не є виборною та відноситься до президентської вертикалі. Але у вашому передвиборчому гаслі «Час жити по-новому» громадяни зрозуміли, що до влади мають прийти нові незаплямовані професіонали. Також ми маємо надію, що ви дослухаєтесь до думки громади перед цим призначенням. Мабуть, для цього головою Івано-Франківської ОДА і були призначені слухання з цього питання. На конкурс на посаду, на цю посаду було заявлено 9 кандидатур. Деякі претенденти отримали підтримку громади та громадських організацій, але, на жаль, усі ці рекомендації не були взяті до уваги, натомість призначається людина, яка взагалі не брала участь у конкурсах і громадських слуханнях – це пані Бабій. Хочеться зауважити, що, будучи заступником міського голови протягом 5 років, пані Бабій не могла позбутися представки виконуючого обов'язки за відсутності підтримки депутатського корпусу. У громади складається враження, що весь цей цирк з громадськими слуханнями був просто ширмою. За ширмою ж кандидати на посаду голови РДА презентували свої програми розвитку району. Пан Насалик Ігор Степанович протягує людину зі свого клану. Це є своєрідна узурпація влади в районі та в місті Калуші. Знову хочеться підмітити, що під час Революції Гідності міська влада на чолі з мером самоусунулась від боротьби, а в деяких моментах відкрито підтримувала партію регіонів. І лише коли стало зрозуміло, що Рубікон перейдено, повернення назад не буде і перемога за народом, міська рада різко активізувалась. Прості ж люди знову зневірюються у справедливості влади. Для чого було боротись на Майдані? Для чого гинули і гинуть патріоти, коли на місцях так нічого і не змінилося? І при владі залишаються ті самі регіонали, ті, хто їх відкрито підтримував.
Звертаємось до вас з вимогою розібратися у цьому питанні та призначити на посаду голови РДА Калузького району людину чесну, професійну та незаплямовану зв'язками з партією регіонів. Тут є підписи та мокрі печатки, на жаль, уже дійсно мокрі. Більше 20 громадських організацій та політичних партій правого спрямування Калушини. Ми звертаємося і до цього віче, щоб ви підтримали це звернення до пана президента. Чому ми не збиралися і чи були на то вагомі причини? Та була одна причина. Більшість з нас вірили в те, що люди вже не хочуть віче, хоча це було не так. Чи велику втрату ми понесли як громада Калуша від того, що не проводились віче? Та не дуже величезну, але все ж таки втрату понесли, бо не було поінформованості. Не було спільної дії, і це виглядало, що в Калуші якась така бездіяльність. Це не так. Але про те, що як діяли громадські організації, як діяли окремі люди, не було доведено до народу. Не всі сьогодні цікавляться, хтось привик в інтернет дивитися, хтось газету прочитати, а хтось хотів би й почути живе слово. Хочу вам сказати, що за цей період зроблена в Калуші дуже величезна робота. Зокрема, Народна Рада проводила велику роботу і великі обсяги документації, великі обсяги різних слухань і кінцевий результат – це допомога владі. Ніхто не збирався воювати з місцевою владою, тим більше з міською владою. Народна Рада хотіла підказати, допомогти і в який спосіб допомогти нашим калушанам, громадянам, забезпечити їм нормальне існування, нормальне прожиття і забезпечити також відповідне відношення до влади. Що влада не ворог, влада мала б дбати про людей, ми їх для того вибирали. Але міська влада сприйняла наші намагання допомоги як війну. І оголосила нам, так би мовити, війну. Слухають, приймають документи, а рішень ніяких не приймають і ніколи не йдуть на ті кроки, які би здешевили їхні послуги, які би дали громаді зекономити хоча невеличку частину свого бюджету. Але нема дивного. Хочу ще сказати, що велику роботу проведено комітетом надання допомоги воїнам АТО. Величезні, на мільйони гривень було зібрано і закуплено товару, і відвезено нашими волонтерами туди на схід. І це величезна допомога тим військовим, які сьогодні обороняють нас з вами спокій. У Калуші дуже багато людей сьогодні, так чи інакше, пов'язані із боротьбою, що ведеться на Сході. Дуже багато калушан воює там. Дуже багато людей сьогодні переживають, моляться і просять Бога, аби це все завершилося і аби ми не втратили державу. Але без нашої участі з вами цього не буде. Мусимо всі до одного перейнятися цією бідою, яка сьогодні є, і робити все для того, щоб цю проблему вирішити. В який спосіб можна це зробити? Є такі окремі люди, які кажуть, не пущу сина, най собі воюють там тоді, як вони кажуть, східняки, а я буду вже тоді боронити Україну, як москаль прийде до Калуш. Шановні друзі, та тоді вже нас не треба, бо і не буде, і ніхто, і з чим ми будемо боронити ту нашу Україну? Як ми пустимо москаля, бодай би ще на який, хоч ту область зайняти, це для нього не зупинка. Шановні друзі, мусимо все робити для того, аби наші воїни на Сході відчували повну забезпеченість і були переконані, що ми їх підтримуємо і не пустили ворога далі ні крок. Але, попри все те, що ми з вами добули тоді на Майдані, отут, коли ми збиралися тисячами народу отут, ми мали силу. І влада боялася нас.
Ми сіли вдома, робимо роботу щоденну. Вони подумали, що ми вже більше з вами не зберемося. І так покричать, трохи покричать, то ті крикуни від Народної Ради, та й на тому всі все стане. Я вам гарантую, що так не буде, бо ми не хочемо бути спостерігачами. Ми хочемо діяти і діяти для того, щоб в нашому місті, в нашому районі, відповідно, були зрушення у кращий бік. Тоді ми з вами заставили районну владу, що ті, хто був у партії регіонів, особливо керівники, були звільнені з посад. За цей час, що ми з вами не збиралися, оці всі керівники повертаються назад на свої місця. У різний спосіб. У різний спосіб обдурюють державу, обдурюють нас з вами. То на лікарняні йшли, то ще якось так. І вже все, вже вони знову керують і сміються з нас. Сміються, зокрема, з мене, бо я найбільше там ходив з вами разом, ходив і казав. Один Петрів не повернувся, всі решту повернулися на свої місця. Шановні друзі, а хіба у міській раді депутати міської ради не агітували нас з вами за те, аби ми голосували за Келестина? Не всі, правда, але більшість агітували і голосували, і робили, навіть з порушенням закону, робили все для того, аби пройшов Келестину депутати до Верховної Ради. А Келестин яку партію представляв? Партію регіонів. То з яким лицем сьогодні ці люди можуть казати, дайте мені пільгу, бо я підприємець? От маєте отут недалеко басейн, вже згадували про те? Дали йому пільгу з порушенням закону, з порушенням регламенту, дали йому пільгу, він скористався тією пільгою і ще хоче пільги. Розумієте? Багач, олігарх місцевий. Ми видимо тих олігархів у Києві, в Донецьку і таке інше, але тут не бачимо. Та він ще наше майно взяв у оренду і що з нього робить? Кінотеатр. Що з нього є? А ще 5 приміщень, будинків, які закладені під позику. Позику не віддав воду теплосервіс, значить міська рада. Відповідно, той, хто дав позику, забирає ці приміщення. Слухайте, люди, ви бачите, як нас обдурюють, як обкрадають нас? А ми мовчимо, мовчати далі не можна. Я сьогодні хочу вам сказати, що пам'ятаю, бо я був на тій сесії, як районна рада, депутати районної ради проголосували за те, щоб всіх службовців, держслужбовців, керівників району, всіх тих, що були в партії регіонів, звільнити. Таке рішення було, але, на жаль, воно не виконано. Я би хотів вашої підтримки і вашої згоди на те, щоб ми віче могли звернутися до голови районної ради, до депутатів районної ради, аби вони проконтролювали виконавчу структуру, як вони виконують їхні рішення і відповідно нам на наступному віче доповіли.